Зараз ми з вами поговоримо про військові дії під час Першої світової війни 14-18 років на території України. Перша світова війна розпочалася 1 серпня 14 року, коли Німеччина оголосила війну Росії. Після цього західноукраїнські землі перетворилися на театр воєнних дій. 18 серпня 14 року почався успішний наступ 8-ї російської армії під командуванням генерала Олексія Брусилова на Галичину. За досить короткий термін Росії вдалося просунутися значно вперед. З 23 серпня до кінця вересня 14 року тривала так звана Галицька битва, в ході якої австро-угорські війська зазнали нищівної поразки. Галичина і Буковина опинилися під окупацією Російської імперії. В березні 15-го року російська армія захопила фортецю Перемишль, яка перебувала в облозі протягом 6 місяців. На захоплених територіях російська сторона утворила Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на чолі з графом Бобринським. Окупаційна влада проводила широкомасштабну русифікацію. Українські гімназії, газети, журнали, книги, видавництва, бібліотеки знищувались. Було закрито просвіту та заборонено українські політичні партії, спортивні молодіжні організації тощо. Крім того, почалися репресії проти українських політичних та культурних діячів. Переслідувань зазнала греко-католицька церква. Так, наприклад, Андрея Жептицького, митрополита цієї церкви, було депортовано вглиб Росії. В квітні 15-го року розпочався контрнаступ німецьких і австро-угорських військ. А вже у травні 15-го року відбувся Горлицький прорив російського фронту. В червні 15-го року австро-німецькі війська вступили до Львова. До жовтня 15-го року тривав швидкий відступ російських військ, аж поки вони не зупинилися на лінії Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Кременець-Дубно. 22 травня 16-го року розпочалася така відповідна наступальна операція російських військ Південно-Західного фронту під командуванням генерала Брусилова. Тривала вона до початку червня. В цій операції, в її результаті, російські війська знову захопили Східну Галичину, виключаючи сам центр Галичини – Львів. Було захоплено також Північну Буковину та частину Західної Волині. Ця подія увійшла в історію під назвою «Брусиловський прорив» за ім'ям генерала. У червні 17-го року відбувся новий наступ російських військ на львівському напрямі. Проте цей наступ закінчився провалом. Росія втратила Галичину та Буковину. Після цього війна набула позиційного характеру, військові дії виснажували супротивні сторони. І в Росії, і в Австро-Угорщині значно посилились опозиційні настрої. А вже у лютому 1917 року в Російській імперії відбулася демократична революція, наслідком якої стало повалення царату, царського режиму. Та це призвело до приходу до влади тимчасового уряду. Тепер українцям відкривалась можливість для відновлення державності. І, власне, на цьому ми сьогоднішню тему з вами закінчуємо. І наступного тижня поговоримо про революційні події 1917 року. Всього вам найкращого. До зустрічі в ефірі на наступному тижні.